Дніпро як північний брат Нілу або про зв'язки древньої України із давнім Єгиптом. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про не надто відому інформацію, яка, проте, я думаю, є важлива в цілому для формування українського світогляду. Знаєте, про україно-єгипетські зв'язки говорять дуже-дуже мало. Згадують окремі епізоди, згадують епізоди навіть, що там є династія фараонів, яка є вихідцем із наших земель. Згадують епізоди, як після прийняття ісламу частина єгиптян втікала звідти і осіла на наших територіях. Деякі мовознавці згадують те, що є в Україні досить поширені прізвища, які мають єгипетські корені. Але це ще насправді не все. Не просто так, за моєю спиною зараз знаходиться річка Дніпро. Дніпро, яка Славутич, який був божеством для наших предків насправді. Не для багатьох народів існує така державоутворююча, націєутворююча ріка. Власне, українці, єгиптяни і індуси. Причому і єгиптяни, і індуси так само насправді пов'язані з Україною. Пророк Рама виходив саме з наших степів. Ну, це окрема тема і не в сьогоднішньому відео. Сьогодні я хочу закцентувати увагу саме на україно-єгипетських зв'язках. Знаєте, в столиці Єгипту, в їхньому цьому найбільшому музеї в Каїрі, там величезний дійсно музей, там є багато цікавих артефактів. Причому серед них є артефакти, пов'язані з Україною. Наведу такий цікавий приклад. Саркофаг, зроблений із дерева, в основному хвойних порід, які росли на території Дніпра 5000 років тому. Це саркофаг для поховання, для гробниць там шляхетних їхніх якихось аристократів і навіть, якщо я не помиляюсь, одного фараона. 5000 років тому древні єгиптяни в якийсь спосіб використали деревину, вирощену тут на берегах Дніпра, для усипальниці своїх там, ну, якихось аристократів і своїх фараонів. Цікавий момент. А що було 5000 років тому на цій території? А нам толком нічого не розповідають. Нам кажуть, от десь колись там була трипільська цивілізація. І знову ж таки про трипільську культуру нам говорять не зовсім з правильних ракурсів і з правильних акцентів. Але про що говорить сам факт наявності деревини, вирощеної на території України 5000 років тому, що її використали в Єгипті? Про наявність якихось торгівельних відносин. Торгівля, ви знаєте, це ж такий насправді соціальний інститут, соціально-економічний. Інститут між ким і ким. Хто з ким торгував? Якщо в них там була держава і в ході торгівлі вони закуповували в нас деревину, то що повинно було бути тут? Це логічні запитання. Вони лежать насправді на поверхні, просто ми настільки задавлені ворожою, сфальсифікованою історіографією, написаною проти українців, яка формує в українців абсолютно викривлений світогляд, абсолютно брехливий світогляд, такий, який потрібен нашим ворогам. І ми не задаємо очевидних питань. Так само, знаєте, я в одному з попередніх відео колись знімав, як сталося так, що народ кріпаків, як нам розповідають про українців, що от кріпаки терпіли, там ще щось, не мали своєї держави, як народ кріпаків опинився на найкращих землях Європи. От чому його звідси не вигнали там і так далі. Ну от зараз, як тільки повномасштабна війна почалася, нащадки кріпаків, так би мовити, показують свої природні здібності. І це дуже цікавий насправді момент, але повернемось до, власне, україно-єгипетських зв'язків. Саме єгиптяни називали Дніпро північним братом Нілу. В них на рівні міфології, якби Ніл, це ж джерело життя насправді древнього Єгипту. В час максимальної посухи Ніл завжди розливався. І вони не розуміли, чому так відбувається. Все їхнє життя було прив'язано до Нілу, до його циклів, до родючого мулу, який він приносив і на якому вирощували харчі, там і так далі, і так далі. Ніл і Дніпро розташовані на одному і тому самому меридіані.
Це, до речі, дуже цікавий момент. Коли українські туристи прилітають в Єгипет, не треба переводити годинник. Я сам був здивований з цього в свій час. Причому на старих, на дуже старих єгипетських картах північний брат Ніла зображається. І, до речі, із незрозумілих причин на тих старих єгипетських картах на північному браті Нілу, тобто на річці Дніпро, яка зараз знаходиться за моєю спиною, зображені міста-двійники до єгипетських міст, до міст Древнього Єгипту. Це, до речі, до цього моменту не пояснено взагалі жодними науковцями, і що саме хотіли єгиптяни цим показати. Як би там не було, оця сторона наших відносин, вона є дуже цікава. З усіх точок зору, і з містичної, і з історичної, і з точки зору політичної. Вона заставляє нас задуматись, а що ж було на цих землях. Дуже багато є ще інших зв'язків. Колись окреме відео я зніму по зв'язках України та Індії, по тому, звідки пішов, власне, перший індійський пророк Рама або Белла Рама. Що означає Белла Рама? Білий Рама. Звідки ж він такий взявся? І ще багато-багато інших нюансів. А нам з вами, серед усіх завдань, які стоять, є в тому числі і таке, як написання правдивої української історії. Української історії під україноцентричним кутом зору. Історія завжди суб'єктивна. І ми свою історію повинні написати в наших українських інтересах, яка б формувала в наших українських людях такий світогляд, який би допомагав нам побудувати Україну майбутнього, в якій достойно будуть жити, розвиватися і творити наші діти, внуки і всі майбутні покоління українців. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Контент не надто популярний в українському сегменті Ютубу, проте я думаю, що достатньо цікавий і точно дуже важливий. Нам оці всі комплекси меншовартості потрібно руйнувати, і ми це можемо зробити тільки разом. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово для ведення системної інформаційної роботи. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.